Якщо ти не такий, як всі, це не страшно. Знаєш чому? Це робить тебе крутим. Ця цитата належить солісту групи Лінкін Парк Честеру Беннінгтону. І справді Честер був дуже талановитим, обдарованим та по-справжньому крутим. Його самовіддачу, харизму та голос обожнювали мільйони шанувальників. Честер Беннінгтон народився 20 березня 1976 року у місті Фінікс, штат Аризона. Його батько – детектив місцевої поліції, мати – медсестра. Самого себе в дитячі і шкільні роки він описував не інакше як чокнутого хулігана. І це цілком відповідало дійсності. Захоплення музикою врятувало Чеса від зіпсованого життя. Першим музичним інструментом Беннінгтона було піаніно. Він малював і писав вірші, а в 16 років заснував гранжову групу «Grey Days». Честер був фанатом Depeche Mode, Stone Temple Pilots, Nirvana, що відбилося на його подальшій творчості. Коли до Grey Days приходить відносна популярність, вони виступають у всіх міських клубах, і їх альбом No Sun Today непогано продається. Але зростаюче взаємне непорозуміння неминуче вело до розпаду групи. У результаті Честер пішов. Він досить тяжко заробляв собі на життя, проте неулюбленою справою. Хто б міг подумати, що на свій 23-й день народження він отримає подарунок від долі, який назавжди змінить його життя. Честер отримав демозаписи однієї невідомої групи Xero, яким був потрібний вокаліст. І Беннінгтон, залишивши все, пішов в студію і наклав свій вокал на музику, аналогів якої він ще ніколи до цього не чув. Записавшись наступного дня, він подзвонив Майку Шинодзі, засновнику групи, і дав послухати, що вийшло. У результаті Честер запрошений до групи і їде до Лос-Анджелесу. Групі була потрібна нова назва. Ідеєю щодо неї хлопці теж зобов'язані Беннінгтону. Він щодня їздив до групи через Лінкольн Парк. Однак через те, що інтернет-домен з такою назвою був уже зайнятий, група трохи змінила назву на відому тепер в усьому світі Лінкін Парк. У березні 2004 року Честер переніс важку операцію на очах. До операції він носив окуляри, без яких на концертах не бачив навіть і першого ряду. Співак обожнював татуювання і мав безліч на своєму тілі. Був співвласником мережі тату-салонів. Своє перше тату він зробив 18 років, мав власну лінію одягу. При цьому він сам виступив в ролі дизайнера. Честер знімався в сьомій частині фільму «Піла». Його також можна побачити у фільмі «Адреналін». За межами своєї музичної діяльності Беннінгтон завжди намагався залишатися на позитиві і творити добро. Разом з іншими учасниками групи він заснував благодійний фонд «Music for Relief» і неодноразово давав концерти, виручені кошти з яких йшли на допомогу жертвам таких трагедій, як ураган Катріна і цунамі 2004 року. У нього був один справжній друг – лідер групи Soundgarden Кріс Корнелл. Рокер наклав на себе руки в травні 2017-го. Честер пішов з життя в день народження свого покійного товариша 20 липня 2017 року. Можливо, це збіг обставин, а можливо і ні. Світ досі не може оговтатись від втрати. Того ж дня відбулася прем'єра останнього кліпу за участю Честера «Talking to myself». Що саме хотів сказати Честер, світу невідомо. Проте світ каже тобі – ми любимо тебе, Честере. I'm just talking to myself.